Сортуй сміття та отримуй подарунки. Акція «Ужгород за чисте довкілля» у розпалі. У фоє ректорату УЖНУ облаштували еко-куточок. На перерві цей, на початку пар іду в АТБ, купляю щось попити, то в кінці от сразу, одразу після пару, от першим ділом, от, як вийти з факультету, я йду і це, і відношу пластикові пляшки в ось в, так звати, спеціально сортувальний ящик. Це все було утилізовано, бо от, зараз така проблема, що от багато цей пластику виробляється, його викидують, ну і він перетворюється в сміття, хоча пластик, ну, це такий матеріал, його можна багато разів цей переробляти. Дякуємо дуже гарно за твою екосвідомість. Сподіваємося, що ця торба тобі буде в нагоді. Дякую. Триватиме екоакція з 18 по 29 березня. Ідею розвивати екокультуру в Ужгороді реалізують у рамках меморандуму, підписаного рік тому між громадською організацією «Зелений Вараш» і Центром інновацій та розвитку УЖНУ, а приурочили її Всесвітньому дню землі. Вірш Наталії Карпенко «Змінився світ». Це як свого роду заклик до того, щоб берегти нашу природу, любити її, опікуватися нею і знати, як нею опікуватися. О 17:00 в ректораті УЖНУ показувати документальний фільм «Пластикові обіцянки від Кока-Кола». Дуже цікаво те, що цей фільм показується для того, щоб люди зрозуміли шкоду саме пластику. Щосереди та щоп'ятниці ми обмінюємо відсортоване сміття, коректно відсортоване сміття на екоподарунки. Аби отримати торбинки, кружки, ручки, підставки під телефон чи інші екологічні сувеніри, треба коректно відсортувати сміття. Хочемо привернути увагу до того, що відходи потрібно сортувати, потрібно вміло це робити. І, звісно, що велике значення має те, що відходи можуть перетворитися в доходи. Сміттєзвалища переповнені, і за кожний відсортований пластик, папір і скло учасник або учасниця може отримати екологічні подарунки. Організації акції на своїх сторінках соцмереж розповідають, як сортувати правильно та діляться лайфхаками. Пластикові пляшки, кришечки, упаковку з-під миючих засобів, гелів та шампунів, це лотки пластикові, це пластикове пакування. Головне, щоб це воно було все твердим і наголошують, що чистим та сухим. Папір до контейнеру з папером можна відносити взагалі папір, будь-які там пакування. Головне, щоб воно не було трьохшарове, скажімо, як упаковка з-під молока або соків тетрапак. Скло можна віддавати, скло будь-якого кольору, головне, щоб це не було кераміка. Щоб це не було трьохшарове скло, скажімо, як дзеркало, наприклад, або армоване скло і кераміка. Все інше можемо відносити. Ну і, звісно, що батарейки закликаю здавати на переробку. Це дуже важливо, тому що одна батарейка може забруднити до 16 квадратних метрів ґрунту. Підтримала еко-ініціативу та долучилася до акції і міська влада. Якщо ми будемо прививати це всередині і кожен з нас буде відсортовувати по спеціальним категоріям матеріали, то це дасть змогу зменшити взагалі кількість сміття, так і використовувати матеріали з користю повторно і мінімізувати шкідливий вплив на навколишнє середовище. Але Чорнобук каже, гарний приклад візьмуть за основу. І незабаром контейнери для сортування сміття з'являться в усіх навчальних закладах міста. Так малечі з дитинства прививатимуть екокультуру.